Цьогоріч Житомирщина вражає своїми талантами українську сцену. Подружжя Михайла та Надії показали екстремальний номер з метання ножів і стріляниною з арбалету. Олександр вразив суддів трюками на колесі сіра. Андрій виконав чуттєвий номер «Еквілібр» на циркових палицях. А от 13-річний Артем Фасько з Попільні виконав арію «Плавалагуни» із «П'ятого елементу». За свій виступ юнак отримав так від усіх суддів. З хлопцем поспілкувалися і ми. Артема, в суботу ти фактично прогримів на усю Україну і аплодував стоячи зал, стоячи аплодували судді. Я розумію, наскільки це кропітка праця, праця вокаліста. З чого ти почав от свій такий творчий шлях? Коли ти зрозумів, що ти хочеш співати і що ти можеш співати? Взагалі, з самого дитинства мені подобалося співати. Напевно, з 3 років я почав ходити по хаті, наспівати собі різні пісні, там десь почув, мені сподобалося, хожу співаю. Моя бабуся, вона працювала в музичній школі і зараз працює, і вона побачила те, що в мене виходить це. І коли мені 6 років було, моя сім'я вирішила мене віддати в музичну школу, я був зовсім не проти. Репертуар підбирали всі. Я вчителька, мама, бабуся, тому що в мене такий незвичайний голос, якому треба специфічний репертуар. З мого репертуару це були академічні пісні, це були академічні сучасні пісні, це були академічні такі класичні пісні, це були опери. Чи можете згадати от свій перший концерт чи свій перший конкурс? Які тоді емоції були в тебе? Мій перший конкурс був це конкурс, який влаштовував благодійний фонд «Надія є». Тоді я ще був зовсім маленький. Я, як передивляюсь цей виступ, скільки тобі тоді було років? Мені було, здається, 6. Я тоді співав оперу «Кармія Бен». І мене вирішили взяти і розвити таке моє вміння. Почали розвиватися, було багато помилок, звісно, перший раз там і руки в мене просто крутилися, і ноги трусилися, і, знаєте, було багато помилок, але вже мені здається краще набагато, чим колись було. Після першого виступу на головній сцені області Артем почав активно розвиватися, брати участь у конкурсах та концертах. І у свої 13 років підкорив суддів одного з найбільших талант-шоу України. Дійсно, дуже гарний виступ. Я хочу тебе привітати. І надзвичайно складна пісня. Чому ця пісня? І взагалі, як почався твій шлях на це шоу? Чому ця пісня? Тому що все почалось так незвичайно. У мого дяді був на рингтоні телефона якраз уривок з цієї опери. І вона мені сподобалась. Ми почали її вчити, але якось так, що вийшло, що не вийшло в мене її вивчити на той момент. Тоді, як я перший раз за неї взявся, мені було 7 чи 8 років. Потім через декілька років вирішили знову її попробувати і вийшло. Уже вийшло краще, уже ми її вивчили, але співали на таких концертах рівня нашої області. І з кожним роком розвивали цю пісню, тому що вона, знаєте, була така незвичайна, вона всіх людей дивувала, що така пісня і такий виконавець. Ми узнали про це шоу, вирішили спробувати, нас прийняли. Нам сказали, що було б добре, якщо б ви саме цю пісню заспівали. Це було важко. Це був нелегкий такий шлях. Це було, там були дуже багато людей, там було дуже все організовано, це були нові відчуття. Тебе в суботу показали на одному з головних каналів країни. Чи почали тебе більше впізнавати у твоєму рідному містечку? Чи є підтримка? Підтримки дуже багато. Мені дуже багато людей писало, мені дуже багато людей якось виставляли в Інстаграм до себе в сторіс, дивіться. Там це буде класно. І мені здається, ліцеїсти, це от в них там є своя така група підтримки. Це вони, напевно, саме більше мені писали. От вони, от це
просто такі позитивні люди. Вони підтримували мене навіть ще з того моменту, як коли ефір не почався. Я тільки виставив собі в сторі в інстаграм, що от буде ефір, і зразу всі мене почали писати, що молодець, там все буде круто, ми будемо вболівати за тебе. В сторіс мене дуже багато теж до себе закидали, говорили, голосуйте, от будете, дивіться, буде в суботу, будете дивитися, от це наш знайомий. То друзів у тебе взагалі багато, так? Так. А от чи бувало тобі морально складно? Бо я розумію, що от вокал і взагалі така професія співака – це не тільки про успіх, це не тільки про підтримку, а це ще й багато критики, багато людей, які не бажають тобі там чогось доброго. Як ти справляєшся з цим? Перший час, коли тільки от вийшов це шоу, там багато писали, що там доработки треба, там неправильно, а там те не так. Ну, взагалі, типу, там таланта взагалі ніякого немає. Перший час мені було неприємно. Я, знаєте, це було якось так, що все, я більше не хочу, туди взагалі не хочу, але зараз я взагалі їх перестав читати, взагалі заходити в коментарі і, знаєте, людям, чим більше буде людей, яким подобається, тим більше буде людей, яким не подобається. І це нормально. Я розумію, що такі люди теж хочуть висловити свою точку зрення, але це не завжди коректно. Артем продовжує свої заняття вокалом. Зокрема, до конкурсу його готувала Яніна – викладачка, солістка хорової капели «Орея» та заслужена артистка України. Ми вже з Артемом знайомі, скажімо так, уже більше 2 років. І за ці 2 роки він дуже сильно змінився. Він, коли прийшов, це була дитинка. Хлопчик з таким високим голосом, в головному регістрі він співав. Зараз він змінюється. Зараз розпочалася мутація. Ми зараз намагаємося його не напружувати, адже це категорично заборонено при мутації. Але хочемо зберегти ці верхи, які в нього є. І додаємо грудний регістр, який в нього вже з'являється. Голос в нього шикарний. Зараз, на даний момент, у нього 4 октави діапазону загального. То єдине, що кожного разу, коли ми з ним зустрічалися, це був новий Артем. Що емоційно в нього були ці сплески такі, що вокально кожного разу по-інакшому. Він молодець, він зробив все, що в нього залежало. Я їм дуже горжусь. Та сам юний вокаліст каже, найбільша його підтримка по життю – це мама і бабуся. Мама переживає за свою дитину. І в мене постійний страх, постійне переживання. Я дуже хвилююся перед кожним його випуском, дуже хвилююся. Кожен раз я плачу. Кожен раз це такі емоції, які не можна стримати, тому що це дитина, це твоя дитина, і ти розумієш, що є люди, які будуть гарно і радіти за твою дитину, а є люди, які зможуть засуджувати в чомусь, і це твоя дитина має пройти, перетерпіти, прослухати і зробити висновки, і не зламатися ні під якою критикою. Це дуже важко. І кожен раз, коли приймає дитина участь в конкурсі, це оцінка. Це оцінка журі, це оцінка глядачів. І так як мама, завжди дуже-дуже хвилююся і дуже хочу, щоб в нього все було добре. Коли переживаю за своїх дітей, хвилювання дуже сильне. А коли це твій внук, то тут, я думаю, бабусі мене всі зрозуміють, тут наскільки, тут просто зупиняється серце до тих пір, поки дитина не закінчить співати. Коли він співає, я просто співаю з ним разом. Ми раді, щасливі, що дійсно талант у нас признали, що він дійсно є. А далі в нас роботи, напрацювань дуже багато, і будемо працювати. Марина Ткачук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.